Цієї святкової днини урочиста зала зібрала працівників залізничної лікарні, гостей, друзів, усіх тих, хто приїхав привітати ювілярку з 55-річним ювілеєм. Історія відділкової лікарні станції Коростень Південно-Західної залізниці розпочалася з 15 грудня 1959 року. Цей заклад є основою транспортної медицини. Саме тут проводяться медичні огляди, обстеження, лікування, реабілітація та оздоровлення працівників стальних магістралей, зазначила у своєму виступі головний лікар залізничної лікарні Алла Железнякова. З дня заснування лікарня пройшла свій більш ніж полувіковий шлях від невеликого паровозного медпункту паровозного депо до багатопрофільного медичного закладу, де надається висококваліфікована медична допомога працівникам наших стальних магістралей, а також жителям нашого краю, міста Коростеня Коростенського району. Нехай самовіддане служіння обраній справі, доброта та милосердя, чуйність та щедрість душі винагороджуються вдячністю тисячі пацієнтів, яким ви внесете добро і тепло. Допомагаєте долати життєві труднощі, додаєте віри і надії. Зі святом, мої шановні! Стаціонарне відділення залізничної лікарні має 175 ліжок, де надається планова та екстрена допомога. Також майже усі відділення оснащені сучасною медичною апаратурою та системою комп'ютеризації. З визначною датою приїхав привітати ювілярку та її колектив перший заступник начальника Південно-Західної залізниці Іван Федорко. Від вивні багатотисячного колектива столичної магістралі, від начальника залізниці Кривопішина Олексія Віфодіча, і від себе особисто вітаю вам всім знаменательним святом з 55-річчям вашої лікарні. Ви знаєте, в душі закрадується така думка, що є три речі, які може любити чоловік. Це любов до рідної матері, любов до батьківщини і любов до лікаря. Чому так? Знаєте, коли людині добре, коли людина щаслива, коли вона співає, вона навіть не думає і не гадає, хто такий лікар, де він живе, як він працює, які його умови. А коли, не дай Бог, щось, і зразу хто? Перший лікар, перший маленький лікар – це санітар, маленький лікар – це медсестра, перед якими я завжди склоняю голову і говорю вам велике дякую. На урочистому заході відзначали кращих працівників відділкової лікарні. З нагоди ювілею винуватцям свята вручали годинники та надавали матеріальні заохочення. А також окремі працівники були нагороджені знаком за сприяння розвитку Південно-Західної залізниці. Рідну лікарню приїхав привітати і господар міста Володимир Москаленко. Ми святуємо дві гарні п'ятірки колективу залізничної лікарні. Ви знаєте, ми місто залізничників, якби ми говоримо, столиця залізничників у Житомирській області, не можемо сьогодні уявити життя нашого міста без залізничної лікарні. Зрозуміло, що є на сьогодні медицина міська, районна, обласна, в тому числі і в нашому місті, але оці п'ятірки, дві п'ятірки, вони супроводжують, ну, достойно, скажімо, або повезло нам, що саме у нас є залізнична лікарня. І та матеріальна база, те, що зроблено, і особливо колектив, який сьогодні працює, це надбання, це гордість нашого Поліського краю. І оцінку цьому дають люди, які у нас проживають. І я вам зичу, в першу чергу, що ви були, і всі говорять, здорові медики, тоді будемо ми теж здорові разом з вами, щоб більше матеріально і в тому числі і морально востребованість була наших медиків. В тому, щоб була радість, добро в ваших родинах, ваших сім'ях, ваших дітях. Одним словом, все найкраще вам, дорогі, шановні залізничні медики. Сьогодні заклад під керівництвом головного лікаря Алли Железнякової впевнено крокує сьогодення. На базі відділкової лікарні розгортається діагностичний центр для впровадження новітніх технологій, інноваційних узіобстежень. Тут працює досвідчений медичний персонал. Лікарня і надалі продовжує свій розвиток і впевнено рухається у майбутнє. Зі святом усіх!